Фанчик, трудяга, 150-ка, всім знайома ця модель і вона комфортна і класна. Замінили все, люди у двигуні, кажуть, стук такий, приїхали, так цокотить, ніби палець поставили у шатун на 1 мм тонший. Добиралися до цього, думали, сказали, там колись була біда, і потовкло нова голова, новий циліндр, і думаємо, ну мало ли що, скоріше всього там і в шатуні вверху цокотіло жахливо, навіть на відео не знімали. Дивіться, коротше, скрили, навіть не знімали циліндр, видно одразу. Бачите, хто майстер? Бачите, що стукало? По краю. А ну-ка, я тримаю циліндр. Ще чуть-чуть. Він виходить за подліцо. Прокладочка груба і дивіться, як воно клепало. Воно могло шатун зігнути. Звук був цака-цака-цака-цак за кожним тактом. А ну-ка, Вітьок, можемо зараз зняти циліндр? Подивитись, що там з тим колінвалом. 2 рази перебирали, кажуть, і, ну, дійсно, в кожного своя робота, але ні, тут на пальцю все супер, на колінвалу. А хто сказав, що так не можна? Ну, в принципі, якби не бажано, і не на кожну техніку, ну, на цей вайпер це за щастя. Зараз послухаємо. Ну, двигун сам по собі вже не працює ідеально, тихо чути штанги. Можливо, чуть-чуть ще краще підігнати зазори клапанів. Ну, якби це нормально, тому що жалко, що ми не зняли той клеп, що приїхав. Ну, видно було, хто бачить, розуміє, наскільки воно було по ті полоски. Це. Чому таке трапляється? Ну, в 2 словах, наскільки розуміємо ми, то із Адешманського, ну, оцього от... Чуть-чуть нижче литий саме тіло циліндра, там на декілька, там, допустим, соток мікрон там чи як, і чуть-чуть поршень литий вище, бо прокладка була. Ну і цього вистачає. Якщо ж радіус на головці, де прилягає контакт з поршнем, ну, якби не прилягає, а зроблено під місце, виборка під цей, також чуть-чуть вужче, там не треба багато, і вже вистачає для такого неприємного цього. Добре, що воно взагалі може зігнути колінвал, але воно би вже, якби мало, то за декілька обертів двигуна воно би довго не чекало. Так що, добре, що так.